Комплекс семи різновеликих башт, зведений в ансамблі синагогою «Золотая роза», згідно задуму архітектора проєкту, втілює унікальне поєднання ділового та духовного центру. Автор менора, відомий дніпропетровський зодчий Олександр Сорін, говорить, що символіка іудейської культури закладена не тільки в зовнішньому вигляді будівлі, а, як відомо, семисвічник менора зображено на гербі Ізраїлю. Мотиви 12 колін Ізраїлевих, 12 воріт Єрусалімського храму уособлює єврейський квартал з 12 фасадів катеринославських будинків, відтворений на першому поверсі менори. Стіни єврейських молельних будинків, шкіл, мацепекарень реконструювалися по фрагментам та старим світлинам. Не випадково обраний і матеріал, яким оформлена вся галерея. Каміння везли зі святої землі. Весь Єрусалім построєний з цього каменя. И мне кажется, что нет другого и не может быть другого материала, который так передаст дух. А вот это вот разные направления бархатистости этой галереи всей передаст, вот какую-то теплоту и солнечность. Якщо нам це вдалося, то я щаслив. Всі, хто причетний до створення багатофункціонального комплексу, впевнені, що менора передусім буде асоціюватись з партнерством та миролюбством у духовній та діловій сферах життя. В стінах одного архітектурного комплексу совмістити такі різні по своєму функціональному назначенню блоки, музеї, банкетні зали, образовательні центри, конференц-зали, концертні зали. Тобто це середоточие, я би назвав цей об'єкт культовим, тому що тут, перш за все, буде торжество істинних цінностей культури, духовності, культове в плані того, що це буде і стане, ми в це віримо, ми всі дуже старались, мека, яка буде привлекати людей совершенно різних національностей. Це буде мост толерантності між жителями міста, всієї нашої країни, гостями. Ольга Хничова, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.